Майдан Незалежності, 1 грудня – найбільш знакове місце для країни і одна з найважливіших дат. Саме 1 грудня, 30 років тому, українці проголосували на референдумі за незалежність. І ось буквально кілька днів тому президент України повідомив, що саме 1 грудня можлива спроба державного перевороту, а націоналістичні організації анонсували акцію протесту. І ось під вечір на Майдані зібралося кілька тисяч людей – організатори, Нацкорпус, Рух опору капітуляції і Демократична Сокира наголосили, що це мирне зібрання. Я хочу сказати, крапля крові пролита в місті Києві поза законом нам приведе до того, що завтра ми будемо валитися за Бориспільський аеропорт, а не за Донецький і не за Луганський. І ми свідомі того, що цього допустити не можна. Організатори назвали свій захід «Віче», тобто народним зібранням. На сцену один за одним виходили активісти і політики. Серед них голова партії «Голос» Кіра Рудик, журналіст Юрій Бутусов та колишній секретар РНБО Олександр Турчинов. Президенту дорікали за провал спецоперації з вагнерівцями, зволікання з судовою реформою, деякі кадрові призначення. Згадували сьогоднішній виступ у Верховній Раді, де Володимир Зеленський заявив про необхідність перемовин з Росією. Врешті активісти оголосили свої вимоги до влади, передусім розслідування справи вагнерівців та відсторонення глави Офісу президента Андрія Єрмака. Після цього мітингувальники рушили до Офісу президента, кидаючи дрібні гроші, мовляв, на квиток зрадникам з України. Врешті акція, яку охороняли понад 4 тисячі поліцейських та нацгвардійців, закінчилася мирно. Щоправда, частина мітингувальників залишилася під стінами Офісу президента, але ніяких сутичок не було зафіксовано.